Дорогі хаварі, дорогі друзі, дорогі друзі, я дуже хочу вітати, щиро вітати всіх українців з тим святом, яке гряде дуже скоро. Хочу вам казати з Різдвом Христовим, а також сказати всім з Ханукой. Інтересно, що ці дні совпадають вместе. Для всіх українців, для всіх жителів України, може бути, ви різного сословія або ж національності, все одно нас об'єднує одна країна. Нас об'єднує віра в Бога. Нас об'єднує наші труднощі, переживання, наші соціальні проблеми. Но які б не були проблеми, хочу сказати вам, що Бог завжди робить чудо. Як Він зробив це чудо в дні Маковеїв, де зробив чудо з Ханукою. Ми назад днем світа і освящення, де Бог освятив і очистив храм Господень. Також Він зробив чудо для нас, послав Сина Свого, і через рождення Його прийшло для нас спасіння. Віруйте в Бога. Віруйте в того, хто спас нас, коли ми ще були грешниками, Він дав нам свободу. Когда страна еще не восстановилась, когда еще страна не стала на ноги, Бог все-таки ее спас, ее поднял. Я желаю вам счастья, я желаю вам победы, я желаю вам полноты счастливого отношения с родными. Наверное, хотел бы пожелать богатства, но оно зависит все-таки от нас, благополучие от Бога. Поэтому идите к Богу. Празднуйте Рождество, празднуйте Хануку, а может быть и вместе, и то, и другое поможет нам сосредоточиться на Боге, который помогает. Друзья, щирі українці, будь ласка, будьте єдині. Це народ, який знає Бога, це народ, який знає труднощі, переживає незгоду. Але ж ми єдині у нашому Христі, у Богі. Він є наш Спаситель, Він є наша Ханука, Він є наше світло.